Вітаємо, любі! Як проходить ваш вівторок? Гадаю, не дуже весело, адже недаремно його вважають найважчим днем тижня. Однак не засмучуйтеся, бо як-не-як, у вас програма «Львів Арт» і саме час дивитися, чим вражатиме культурна столиця своїх мешканців цього разу. У студії Тетяна Іванів, і якщо ви готові, тоді ми починаємо. Покажуть виставу «Мій Роден». У нічному клубі «Галерея лицарів» відбулося зіркове «Energy Party». Скоро прем'єра фільму «Перша людина». 30 років у притулку для душевнохворих – така плата талановитої скульпторки Каміли Клодель за любов до геніального Огюста Родена. Хто кому і чим завинив? Тим, що були як митці рівновеликі, чи тим, що існувала ще одна жінка, яка народила йому сина? І що його жалість до тієї жінки виявилась сильнішою за любов? Великий Роден повсякчас ніс у серці свою драму. Відтоді, як Каміла пішла від нього, його скульптури уже не сяяли ніжними почуттями. Його геній, колись розквітлий від цієї зустрічі, тепер дихав рівно, спокійно, без присмаку шаленої творчої пристрасті. Все найкраще, що він створив, було тоді, коли поруч була вона. І саме з її ім'ям на устах він провів останні зимні миті. Словом, виставу про двох закоханих покажуть 11 жовтня о 17:00 на камерній сцені театру імені Марії Заньковецької. Днями у одному із кращих нічних клубів Львова, галереї лицарів, відбулося драйвове та шалене Energy Party за участі чарівної, харизматичної та енергійної красуні дзвінкоголосої зозулі українського шоу-бізнесу Злати Огнєвіч, найромантичнішого дуету країни Тамерлан та Альона, а також молодого українського співака Дениса Реконвальда. Якщо вам цікаво дізнатися, як відгриміла найгарячіша зіркова вечірка осені, тоді неодмінно залишайтеся з нами. І странні танці, вдох, вдох, видах, сплітаються пальці, вдох, вдох, видах, вдох, вдох, видах, попробуй, попробуй, вдох, вдох. Вечір у місті Лева відбувся справжній зорепад. І це я зараз не про атмосферне явище кажу, а про шалену кількість зіркових гостей, котрі завітали у галерею лицарів, аби задати тут доброго жару. Матеріки і океани забудуть боль, залечать рани. Матеріки і континенти забудуть, хто ти, забудуть, з ким. Коли ваші музикальні смаки формувалися, а хто найбільший вплив відіграв у формуванні, власне? Да, наверное, очень много артистов, в основном западных. Мне посчастливилось в раннем достаточно возрасте побывать на концерте Мадонны, после чего я понял, что вот этот уровень, ну, тогда понял, это мне было, наверное, лет 12, я понял, что я хочу вот так, и я к этому стремлюсь. В основном это там Джастин Тимберлейк, Майкл Джексон, Мадонна, Бритни Спирс, огромное количество теперешних молодых артистов, опять-таки, зарубежных. Я считаю, что мы делаем хороший, качественный продукт, молодежный. В общем-то, пою обо всем, как молодой человек. И о любви, и о разочарованиях, и о сексе, и, ну, мне в этом очень комфортно. А до Львова вы приехали вперше с концертом, чи бывали уже раньше? С концертом, да, впервые. Да. Я вот... А зазвичай, приезжаете до Львова? Взагалі, як вам місто? Я был один раз до этого во Львове, мне безумно понравилось, правда, было немножко прохладнее, чем сегодня. Сегодня я увидел солнечный Львов, мне очень понравилось. Підбірка наших артистів на Energy Life Party, вона завжди актуальна, вона завжди затребувана, тому що наші слухачі, де взагалі жителі міста Лева, вони люблять цих артистів, вони їх знають, вони на них приходять. А це дуже важливо для артиста, для нас, як для Radio Energy і для, взагалі для людей,
які нас запрошують. Тому що нас запрошують і кажуть, слухайте, є оця, «Если что», набіран, це ж Тамерлан Альони, це всі знають, вони будуть підспівувати. Злата Огнєвіч, ну, «Долоні, долоні», все це ми знаємо. Тому не було ніяких варіантів, тому що кожен артист, який знаходиться поруч з нами, він ексклюзивний, він індивідуальний, він, його не треба представляти, його всі знають. Тому варіантів ніяких не було, Бійонсе нам не потрібна, бо в нас є свої Бійонсе, свої Джей-Зі. Я так сильно благаю. Очень крутое настроение, несмотря на то, что уже ночь и во Львове все-таки холодно ночью. Вот. Но мы рады всегда сюда приезжать. И сегодня немножко даже успели погулять по центру города, покушать, как обычно, вкусной еды, которую кормят вкусно на Западной Украине, отдохнуть и готовы сейчас зажечь весь Львов. Бачу, ви ростете, адже щоразу у вас там один артист виступав, зараз аж троє. Розкажи, будь ласка, наскільки складно було організувати цих всіх артистів, скільки часу взагалі тривала ця підготовка до цього дійства? Поділись трішки. Привіт, Каріна, радий бачити тебе в нас в гостях. Не знаю, як сподобалось гостям, але, на мою думку, це найяскравіша вечірка наразі за майже два роки функціонування нашого закладу. Так, ти правильно замітила, ми починали колись з одного артиста, потім два, зараз три. Сама підготовка тривала близько двох місяців, тому що десь приблизно на початку серпня була домовлена заброньована дата, були там Злати, інший проект на іншому каналі, якому вона приймала участь, було дуже багато дат і несумісностей важко було обрати, тому аж 5 жовтня. В серпні забронювали 5 жовтня. Але не промилились, не прогадали. Велика подяка друзям із Radio Energy. Без них також це б не відбулося. Ми бачили, що сьогодні ведуча з Radio Energy Міла просто запалювала нашу публіку, наших відвідувачів, всі задоволені. І я думаю, що, напевно, ще спустимося і коментарі, відгуки запитаємо гостей. Ми обіцяли, що ми будемо нарощувати темпи. Ми починали з одного артиста, двох. Сьогодні в нас виступало три артисти. Так як ми обіцяли, інтенсивність концертів зростає, кількість наших відвідувачів зростає, популяризація нашого закладу також зростає. Щодо організації, так, це було тяжко, тому що дуже велика кількість команди приїхала до нас в гості, ну, але ми справилися, в нас повний зал. А хедлайнером цього вечора стала талановита співачка, біла ворона українського шоу-бізнесу, дівчина, яка схожа, що одружилася на своїй професії. Неймовірна Злата Огнєвіч. Під час нашої розмови артистка зізналася у коханні Львову та поділилася із нами декількома творчими секретами. Я сьогодні буду співати ті пісні, які ви вже знаєте, і також буду співати пісні, які я не часто виконую під час концертних програм, тому що сьогодні в нас клуб, і сьогодні тут трошечки інша атмосфера, і в мене сьогодні буде така більш клубна музика, танцювальна. А взагалі я зараз працюю над своїм новим першим альбомом, і цього року ви вже його почуєте, і досить скоро ви почуєте новий трек від мене. Ми якраз працюємо над аранжуванням, над мелодією. Я дуже-дуже хочу, щоб він всім сподобався так, як він подобається мені, композиторам, поетам. От, і в планах в мене багато роботи до кінця року. Це закриті вечірки і відкриті такі якісь офіціальні заходи, благочинні заходи також, які відбудуться в грудні, в яких я буду приймати участь. І вам розповіла про всі свої плани. Долоні, ау, ми, кажу, люблю тобі, а ти тримай долоні, долоні, май долоні, і знов так хочу я кричати, я твоя.
Злата Огніш – це, ну, зірка вищого рівня, так само і Тамерлан, і Альона. Дуже, ну, мені все дуже сподобалося. Я думаю, що всі гості так само не підтримують, тому що дійсно атмосфера була дуже класна. Ну, все всім сподобалося. А от якщо чесно, заради кого сьогодні прийшла? Хто найбільше подобається з виконавців? Напевно, комусь віддаєш одному перевагу. Скажи, чому, за що ця людина заслужила твою любов? Ну, звичайно, це Злата, тому що я фанатка української музики, і я її в цьому дуже підтримую, тому що, ну, українська музика має право на життя, і я дуже рада всім співакам, які зараз підтримують українську пісню, тому я більше фаворитка її. Я прийшла із-за Злати. Ну, дуже крута. Вона дуже крута, її музика дуже позитивна, енергійна, і вона просто харизматична. Ну, мені сподобалась Тамерлан і Альона. Вони дійсно такі запальні, круті і молодіжні. Тому я даю перевагу їм. Знаємо, що у середині грудня заклад святкуватиме другу річницю із дня свого відкриття. Ясна річ, без зіркових гостей дане дійство не обійдеться. Тому якщо вам цікаво, хто завітає на чергову тусовку від галереї лицарів, тоді стежте за свіжими випусками програми «Львів Арт», адже ми про все дізнаємося першими. Каріна Бочук, Сергій Хорсун, Павло Кінас, «Львів Арт». За українським гуртом «Табула Раса» вже давно закріпився ярлик парадоксального. Вони не соромляться своєї прихильності до The Cure, Police і Rolling Stones. Але у 1997 році отримують премію «Жар-птиця» в номінації «Краща поп-група України». Сьогодні живий саунд гурту «Табула Раса» та неординарність і харизма Олега Лапоногова мало кого залишають байдужим на концертах. І зовсім скоро переконатися в цьому зможете і ви. Адже 12 жовтня зі своїм сольником музиканти завітають до міста Лева. Виступ хлопців відбудеться о 7 годині вечора у нічному клубі «Пікасо». Якщо ви готові відірватися на повну, тоді не прогавте. Буквально за останні півстоліття людина перейшла від освоєння рідної планети до освоєння Всесвіту. У 1961 році Юрій Гагарін, радянський космонавт, став першою людиною, яка опинилася в космосі. Після цього американська організація НАСА зрозуміла, що програє гонку освоєння позаземного простору. Тому вони вирішили піти далі, підготувавши місію на місяць. У період із 1961 по 69 роки команда американців готувала зробити те, що до них ніхто не робив. І цей час найбільше пов'язаний з однією людиною – астронавтом Нілом Армстронгом. Словом, якщо вам цікаво дізнатися, через які труднощі пройшов чоловік, аби стати першим, хто ступив на поверхню іншої планети, тоді цей фільм саме для вас. Прем'єра показу «Стрічки» відбудеться 18 жовтня і покажуть її у всіх кінотеатрах країни. Днями у житті молодого артиста Івана Наві відбулася надзвичайно важлива подія. Музикант презентував свій довгоочікуваний повноцінний альбом під назвою «Такі молоді», а також представив львівським фанам нову концертну програму, яка вразила своєю помпезністю та оригінальністю. Словом, у той вечір на виступ Івана побувала і наша Каріна Бойчук, завдяки якій вже завтра ви зможете посмакувати найцікавішими подробицями з самого епіцентру подій. У Львові цілком реально зробити свій вечір надзвичайним, адже саме тут відбуваються одні із найкрутіших подій країни. Тож, якщо ви бажаєте знати усе, що стосується культурного життя міста Лева, стежте за нашими оновленнями у соціальних мережах, а також підписуйтесь на канал програми в YouTube та не забувайте про головні випуски «Львів Арту» щодня о 19:45 на телеканалі «Правда тут Львів». А на сьогодні це все. У студії працювала Тетяна Іванів. Побачимося вже завтра. Цілую. Па-па!